У Харкові від завтра запрацює система єдиної електронної картки, яка дозволятиме проїзд у всіх видах електротранспорту. Щоправда, в метро поки що вона не працюватиме. Чи готові містяни до таких нововведень, з'ясовували наші харківські кореспонденти. Саме такий вигляд мають термінали, в яких продаватимуть єдиний електронний квиток для проїзду у всіх видах харківського електротранспорту. Всього по місту їх 323, зокрема, з'явилися і тут, на проспекті Науки. Утім, незважаючи на те, що офіційно ця система має запрацювати вже завтра, сьогодні термінали вимкнені. Тож купити картку для проїзду можливості немає, хоча деякі харків'яни вже цього чекають. Я стипендію отримую по карточці, зарплату свою на карточці отримую, плюс ще гроші на карточці тримаю. Ну, я, звісно, отримую карточку. Головне, щоб вони швидше зробили, включили взагалі пользування. А от старші харків'яни необхідності в єдиному квитку не бачать. Пояснюють це, з-поміж іншого, тим, що мають документи на безкоштовний проїзд. У мене є удостоверення, то, щоб їздити безплатно. І во всіх видах транспорту. І оно на метро прикладається удостоверення і можна... Ні, то у мене є просто карточка Приватбанка, яку в своє час мені оформили як ветерану труда. Я до сих пор по ній їжджу. Нові валідатори для оплати проїзду в громадському електротранспорті вже з'явилися. Водій тролейбуса Микола каже, ця система полегшить його роботу. Я не буду стояти тут на передню, відкрився двері, об'явили, все, поїхав. Ми сьогодні торгуємо ще талонами цими, а завтра я не знаю, що буде. Ті, хто користуються електротранспортом зрідка, зможуть придбати разовий квиток і в терміналі, і в кондуктора. Хвилюватися ж через те, що з появою електронного квитка проїзні документи для пільговиків втратять чинність, поки що не варто. Так кажуть у міській раді. Продовжуємо отримувати ці питання від людей, об'ясняємо там кожному в віддільності. Ще раз прошу вас донести, нет никаких оснований у людей волноватися, що у них там завтра забрали, якщо в нього не отримав карточку, він не може їздити, він може їздити. Єдиний електронний квиток коштуватиме 30 гривень. На ньому буде одна зарезервована поїздка. Нововведення поки що не працюватиме в метро. Там електронний квиток почне діяти вже після Нового року. Харків не перше місто, яке запроваджує таку картку. У Львові система електронного квитка вже працює. Олена Близнякова, Світлана Маренич, Костянтин Ликов. Новини на Першому.